Добрий день. Ось ти навчаєшся в 5 класі. Позаду 4 роки навчання в школі. Той час, коли в тебе була одна вчителька, майже всі уроки проходили в одному кабінеті, коли всі однокласники стали для тебе такими близькими, знайомими, з якими цікаво було на уроках здобувати нові знання. А ще цікаво проводити своє дозвілля, бавитись на перервах, інколи бешкетувати. Тепер 5 клас. Впевнена, в 5 класі тобі також буде цікаво. Дуже хочу, щоб вчителі стали для тебе такими мудрими порадниками, а твої однокласники – справжніми друзями. В 5 класі на тебе також чекають нові навчальні предмети. Наприклад, в тебе вже не буде уроку читання. Хоча думаю, що читати ти любиш. Деякі твори, можливо, не всі, але переконана, що любиш. Не буде тепер такого навчального предмету, але будуть інші, нові. Про один із твоїх нових навчальних предметів розповім тобі я. Я тобі розкажу про предмет, який буде навчатися література або ж інтегрований курс літератури. Я також вчителька. Мене звати Ірина Тригуб. А ще я співавторка. Таке слово запам'ятай. Тобто, якщо разом з іншими авторами. Отже, я співавторка навчальної програми. Ось цього курсу, про який я тобі сказала. Курсу літератури. Написала я цю програму разом з доктором наук, своєю подружкою Камілою Яценко. Чому ми написали цю програму? Тому що ми також дуже любимо читати. І хочемо, щоб і тобі в школі була можливість прочитати найкращі художні твори. Прочитати, замислитися над ними, поговорити про них. Інколи, можливо, посперечатися, поговорити про вчинки героїв, зробити це разом зі своїми однокласниками, зі своїм вчителем чи зі своєю вчителькою. Отже, розпочнемо ми з того, і ти розпочнеш вивчати цей курс з того, що спочатку довідайся, що ж таке література. Нічого складного, нічого страшного. Слово трошки нове, однак. Що це? І які твори називаються літературними? Ось про це ти дізнаєшся. І в чому особливість взагалі літератури? Спочатку ти почнеш з найменшого, як ми називаємо, з коротких або з малих жанрів. Приказки, прислів'я, загадки. Думаю, ти багато їх знаєш. І приказок, і прислів'їв, адже вони роблять нашу мову такою яскравою, такою точною, такою влучною. Ну, а що стосується загадок, переконана, що ти їх любиш розгадувати і комусь загадувати. Буде така можливість зробити це на уроках. Потім ти будеш говорити про казки, про народні казки, і про українські, і про кримсько-татарські, і про арабські народні казки, така збірка «Тисяча і одна ніч». Будеш говорити про німецькі народні казки, зокрема про казку пані Метелиця. Ну, а потім про літературні, тобто ті, які написані авторами, письменниками, не народні. Наприклад, Шарль Перо і його відома попелюшка. Бачиш, нічого складного, я переконана, ця героїня відома абсолютно всім. От тепер буде можливість про це не просто десь там дивитися, читати, а ще й говорити про це прямо на уроці. Про чудову попелюшку, про її надзвичайні події, пригоди, поділися з нею. Будеш говорити про такого собі винахідника і такого веселуна, як барон Мюнхгаузен, який
дуже любив вражати своїх слухачів якимись неймовірними вигадками. Ганс Крістіан Андерсен, впевнена, цей казкар відомий і тобі. Можливо, ти будеш читати його казку «Снігова королева», а можливо, «Русаленька». Це вже ви домовитеся разом у класі зі своєю вчителькою чи вчителем, який же саме твір Андерсена будете читати, а можливо, обидва, про які я згадала. Казки українських письменників Іван Франко і його надзвичайно дотепна казка «Фарбований лист». Вражаюча, чудова, прекрасна, дуже повчальна казка. Або ж Леся Українка. І дуже зворушлива, дуже тонка, або, як ми говоримо, лірична така казка Лелія. Можливо, вже вона тобі відома. Якщо ж ні, дізнаєшся на уроках. Про далеке минуле українського народу та інших народів ти дізнаєшся із розділу «Минуле народів у фольклорі та літературі». Легенди, перекази, літописні оповіді, ну, наприклад, заснування міста, яке стало столицею нашої держави, про заснування Києва. Або ж про заснування іншої великої столиці світової – Риму. Пригоди, легенди благородного розбійника Рупіна Гуда. Неймовірні пригоди, які трапилися із королем Артуром, такі фантастичні пригоди, та такими лицарями круглого столу. Можливо, деякі фрагменти навіть ти будеш читати англійською мовою, якщо тобі ця мова близька і зрозуміла. Поетичний образ України вказує назва на те, що будуть поетичні твори, вірші, та про нашу країну, про нашу державу. Переконана, що ти любиш свою країну. Як її побачили поети, на що звернули увагу, на що хочуть звернути твою увагу, на чому зосередити. Причому, подивись, про Україну писали не лише українці, а і поети інших країн і писали, і пишуть. Адже наша країна не може не вражати своєю красою, своєю величчю, своєю історією, своєю природою. До речі, про природу. Про природу ти прочитаєш декілька творів. Це будуть вірші, наприклад, шотландця Роберта Бернса, а будуть прозові твори. Що таке прозові, трошечки, якщо ще не знаєш, то довідаєшся на уроках літератури. Наприклад, оповідання Сетона Томпсона «Снап» про такого безстрашного собаку, справжнього друга, справжнього товариша свого господаря. Або ж Мауглі. Цей герой, сподіваюся, тобі точно відомий. Тепер про нього довідатися більше зможеш на уроках літератури. Це будуть і вірші українського поета Павла Тичини, а також оповідання українського письменника Миколи Вінграновського «Гусенятко», оповідання «Казка», ось так його можна назвати, а ще оповідання сучасної нашої молодої української письменниці Марії Морозенка «Вірність Хатіка». Воно тебе точно не залишить байдужим. Але, мабуть, про що ти найбільше любиш читати, так це про життя своїх однолітків, або, як ми ще говоримо, ровесників. Буде цікаво тобі довідатися і про те, чим же займалися, що робили твої ровесники в минулому. Ну, наприклад, як в оповіданні Івана Нечуя-Левицького «Вітрогон». Переконана, що там, мабуть, жодного рядка ти не прочитаєш без того, щоб не посміятися із того, що з ним траплялося. Або ж американський ровесник, твій також Том Сойер. Можливо, його ім'я тобі також відоме. Надзвичайні події, надзвичайні пригоди, де ти з ним там тільки не побуваєш у своїй уяві, коли читатимеш цей твір. І на безлюдних островах, і в печерах, і де там тільки не побував Том, ну і ти разом з ним, коли будеш читати. Або ж Поліана, така надзвичайна дівчинка,
Також твоя ровесниця, от яку гру вона навчить тебе грати, можливо, ця гра також тобі сподобається. І ти в неї навчися грати. Або ж оповідання також про твою ровесницю, але яка живе приблизно в наші дні. Можливо, така дівчинка, як героїня оповідання «Мій тато став зіркою», десь ходить поряд з тобою. Що трапилося в її житті? Які події відбулися? На жаль, сміятися тобі тут не доведеться, але байдужим цей твір тебе точно не залишить. Мабуть, також ти любиш читати твори про пригоди надзвичайні, якісь фантастичні. Ми тобі запропонували роман англійського письменника Льюіса Керрола «Аліса в країні дим». Також роман англійського письменника Рольда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика». Ну, на шоколадній фабриці, можливо, тобі довелося побувати. Але та, на якій був Чарлі, фантастична, казкова фабрика. Прочитаєш. А також твори українських письменників Всеволода Нестайка «Чарівні окуляри». Або ж «Зірки Мензатюк» «Таємницю козацької шаблі». Ти здійсниш таку неймовірну подорож історичними такими місцями України, надзвичайно такими видатними історичними місцями, замками, такими місцями історичних подій. Ну, переконана, що цей твір тебе байдужим не залишить. Також будуть у тебе на уроках літератури твори, як ми їх називаємо, літератури рідного краю. Тобто тих письменників, які жили в місті або селі, в якому живеш ти. Будеш говорити і про найцікавіше з літературних новинок. Що саме це за твори будуть, ти довідаєшся, погодишся разом зі своїм вчителем чи вчителькою. Допоможе тобі на уроках літератури підручник. Ось такий підручник ми для тебе створили, він в двох частинах, тому що уроків в тебе буде 3 або 4 на тиждень, аж 3 або 4. Тож і підручників аж цілих 2, вони в двох частинках. Написали цей підручник для тебе, ти бачиш, хто, так, імена авторів, ось вони, зверху на титулці підручника, а ось фото авторів. Це, як я вже згадувала, Таміла Яценко, також Василь Похаренко, Олеся Сліжок і я, Ірина Тригуб. Ми дуже старалися зробити так, щоб ті твори, які написали письменники, щоб ми тобі про них пояснили, розказали, звернули твою увагу саме на те, на що потрібно, щоб ти став, ну, таким надзвичайно грамотним читачем, або, як ми говоримо, там, грамотною читачкою, так? Щоб зрозумілими були для тебе секрети ось того мистецтва слова. А як ми говоримо, що це таке, якщо не зрозуміло, то до кінця 5 класу все стане на свої місця. Про все це ти довідаєшся. Отже, ми дуже-дуже старалися пояснити, розказати тобі про всіх письменників, про всі художні твори, розповісти тобі в своєму підручнику. У підручнику ти будеш бачити різні такі рубрики, як ми називаємо. Ось такі частинки підручника. Наприклад, читацький путівник. Бачиш, що це, нічого страшного тут немає. Буквально десь 6-7 рядочків, яких сказано про те, що саме ти дізнаєшся із певного художнього твору, із певного розділу літератури. Або, подивись, у тебе буде рубрика «Ти вже знаєш». Ми тобі будемо тут просто нагадувати про те, що і справді тобі вже відоме із початкової школи. Не переживай, ми тобі нагадаємо, якщо ти забув чи забула, то ми все-все-все стане на свої місця після того, як ти прочитаєш це нагадування в підручнику. Також буде рубрика «Поміркуй».
запитання, на які ми радимо тобі звернути увагу. Мовна скарбничка, побачиш таке. Тут найчастіше будуть слова, значення яких, можливо, тобі не зрозуміле. А деякі, можливо, тобі зрозуміли, може, ми щось чогось і не вгадали. Будуть також, трошки будемо нагадувати тобі про різні частинки мови, про фразеологічні звороти, про приказки, прислів'я. На все це будемо звертати увагу, адже українська мова справді надзвичайно багата. І не лише українська. Будуть тут слова і з інших мов, з яких саме? І чи знали ти їх раніше, чи відоме і зрозуміле було їх значення? Про це розповість підручник. Буде така рубрика, яка називається «У колі мистецтв». Адже літератури ти довідаєшся, це, як ми називаємо, мистецтво слова. Так? Тобто це все те, що написано словами. Але є інші види мистецтва. І література з ними тісно пов'язана. Це і музика, це й живопис, але найчастіше це кіно. Адже, справді, тобі доводилося стикатися з тим, що от прочитана якась книжка, а потім ти дивишся фільм за цією книжкою, так? Який дуже-дуже нагадує все те, про що розповідалося. Нагадує, але щось не зовсім усе так. Чим світ різняється? Чим? Чому? Або навпаки, буває таке, що фільм уже тобі відомий, і лише після цього тобі потрапляє до рук книжка. І потім ти розумієш, що щось таке тобі зрозуміле вже, відоме, про щось таке, про що ти знаєш. Але знову таке, щось не так. Ось саме порівняти літературні твори із творами інших видів мистецтва, тобі допоможе ось ця рубрика, про яку я сказала, «У колі мистецтва». Також читай і досліджуй. Ну, досліджувати взагалі завжди цікаво. Тим більше досліджувати от з літератури можна дуже багато чого. Ми тобі пропонуємо різні завдання. Але одразу кажу, будь ласка, не поспішай. Виконати всі завдання ти не зможеш. Ми так думаємо, що ти зможеш виконати десь одне-два завдання за семестр, за півроку. Так? От подумай, зваж, що саме тобі цікаво. Ось це завдання і обери. Обов'язково якесь обери. Але одне-два. Тому що, щоб його справді провести ось це дослідження, потрібно багато часу, багато зусиль. Можливо, ти його сам будеш виконувати, можливо, зі своїми однокласниками. Краще порадитися з учителем. Але одне радимо тобі – обери. Тому що це ось та от радість дослідження і радість відкриття – це такі почуття, які ні з чим не можна порівняти. Можливо, якщо ти цікавишся історією, то обереш такі завдання, в яких ми радимо, наприклад, ну, щось більше дізнатися про свій рідний край або про ті події, пов'язані з тим краєм, який описаний у художньому творі. Можливо, ми тобі радимо більше щось дізнатися про письменника. Інколи, от якщо це твір, наприклад, про природу, там, про тварин, то більше дізнатися про цих тварин. Тобто завдання різні. Не схожі одне на одне, а от яке буде тобі по душі, що тобі захочеться зробити, виконати, ось це вже ти вирішиш трошки згодом, коли підручник тобі потрапить до рук. Сподіваємося, що він буде в твоїх руках, що він буде друкований. Буде там і така рубрика в підручнику, яка називається «Читацьке дозвілля». Ну, дозвілля ми знаємо, що таке, так? Вільний час. Отже, тобі досить буде навести лише смартфоном на QR-код, і ти перейдеш за цим покликанням, наприклад, на фільм, знятий за цим твором, або на мультфільм, або це буде екскурсія у музей письменника, ну, зрозуміло, що віртуальна екскурсія, так? Ось така от уявна. І як ти проведеш цей вільний час? Сподіваємося, що дуже цікаво, і дуже корисно, і захоплююче. Буде в тебе до підручничка ось такий от електронний додаток. Знову-таки за QR-кодом ти зможеш на нього перейти. І тут бачиш, ось те, про що я тобі сказала. Оце от читацьке дозвілля, так, на яке досить натиснути, тут до якої саме ці сторіночки, вона перед тобою відкриється. Буде тут і
певні такі завдання. Ну, ми старалися, щоб завдання були не складними, навпаки, цікавими. Так, ти будеш писати на уроках, будеш розповідати про героїв. Але, от, наприклад, оце от, зрозуміло, що таке, коли ти будеш читати казку Русалинка Андерсена, то, ну, якщо ще не доводилось читати цю казку, то, наприклад, дізнаєшся, що в Русалинки, наймолодшої русалинки. В підводному світі була клумба, ну там у кожної русалинки були клумби, але от наймолодшої клумба була форми сонця. Якого сонця? Подумай, от такого просто кругленького чи з промінчиками. Коли прочитаєш, будеш уявляти собі. Не знаю, можливо, взагалі зовсім інше, і ти намалюєш якої форми, хоча й сонця, але якої саме. Так от, ми тобі навіть не пропонуємо писати, а просто розмалювати цю клумбу. Нам, але намалювати на ній те, що було в русалинки от там у підводному світі, де ще розміщувалося, які квіти, якого кольору, що там ще таке цікаве було. Для того, щоб виконати це завдання, треба уважно прочитати казку. Ну або коли ти будеш читати от легенди про Робін Гуда, то ми тобі пропонуємо і себе уявити лучником. Робін Гуд був дуже вправним лучником. Так от, і ти себе уявиш лучником, ну і по ціль, як говорять лучники, прямо в яблучко, прямо в ціль. Дуже так точно охарактеризуй цього героя легенди. Ну, наприклад, будеш розмальовувати, можливо, ось таке дерево, родове дерево, яке було в Чарлі у героя повісті «Чарлі і шоколадна фабрика». В будь-якому випадку ми сподіваємося, що тобі справді буде цікаво на уроках літератури, що вони принесуть тобі справжнє задоволення, справжню радість, розкажуть про тебе, тобі багато про що нового, що тобі наш підручник стане справжнім помічником, ну а читання стане твоїм найулюбленішим заняттям. Бажаємо тобі щиро успіхів, всього тобі найкращого. Нехай тобі щастить, будь успішним п'ятикласником, будь справжнім другом, своїм однокласникам. Миру тобі і щастя. Всього тобі найкращого.